Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні! Це була важка битва. Джус і Мунфіш вели її разом. Колишній спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат закликав Державне бюро розслідувань та Службу безпеки України розслідувати дії народної депутатки Мар'яни Безуглої після її заяви щодо загибелі пілота Олексія Мунфіш. Може вже хтось таки напише заяву на безуглу в ДБР. Скільки триватиме це знущання з країни та війська, СБУ, тут, напевно, і для вас є робота, написав ігнат у Фейсбук у четвер. Раніше Мар'яна Безугла, посилаючись на свою інформацію, те стверджувала, що літак F-16 пілота Олексія Меся, нібито був збитий з РК Петріот через дискоординацію між підрозділами. Він нібито не впорався з керуванням. Також повідомили, що український пілот Олексій Месь із позивним Мунфіш загинув 26 серпня під час аварії західного винищувача F-16. Пізніше повітряні сили ЗСУ підтвердили цю інформацію. Як повідомили в прес-службі, 26 серпня пілот провів свій останній повітряний бій, знищивши три російські крилаті ракети та один ударний безпілотник. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет. На жаль, ціною власного життя заявили в повітряних силах. Голос Америки із посиланням на анонімних співрозмовників у повітряних силах повідомив, що військові розглядають різні версії катастрофи, серед яких дружній вогонь ППО, технічна несправність літака та помилка пілота. Співрозмовник серед військового командування розповів, що літак не постраждав від ворожого вогню, і це не була помилка пілота, але повне розслідування обставин триває. Разом із Джусом пілот Мунфіша лобіював передавання f 16 Україні. Обоє загинули в небі з різницею в рік та один день пілотом першого втраченого Україною винищувача f 16 був Олексій Месь із позивним Мунфіш. Він загинув під час виконання бойового завдання 26 серпня. Мунфіш, один із перших українських військових, хто опанував F-16. Разом із пілотом Андрієм Пільщиковим Джусом. Він у США лобіював надання Україні цих винищувачів усе, що відомо про Олексія Меся Мунфіша. Про загибель меся під час відбиття російської ракетно-дронової атаки повідомили у повітряному командуванні Захід. Щоправда, там не уточнювали, яким саме літаком керував пілот. Захищаючи нашу країну, загинув льотчик повітряних сил Збройних сил України Олексій Месь. Він героїчно провів свій останній бій в небі. 26 серпня Олексій під час відбиття російського масованого комбінованого ракетно-авіаційного удару знищив три крилаті ракети та один ударний БПЛА. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет. На жаль, ціною власного життя. У командування Меся назвали сильним і відданим воїном, висококласним льотчиком, лідером на землі та в небі, добрим другом, люблячим сином, батьком, чоловіком, патріотом своєї країни. 29 серпня відбулося прощання з Мунфішем, на яке прийшли його побратими льотчики, командири і підлеглі, друзі і колеги сотні звичайних українців. Шану з неба полеглому пілоту віддала пара винищувачів Міг 19 Політ над процесією виконали бойові друзі. Наказом головнокомандувача ЗСУ підполковнику Олексію Месю присвоєно військове звання полковник посмертно хто такий Олексій Месь Мунфіш? Біографія Олексій Месь народився 20 жовтня 1993 року в Шепетівці Хмельницької області. У дитинстві хлопець прислуговував у місцевому храмі Різдва Богородиці, завжди мріяв про небо, освіту здобув у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Згодом Месь проходив військову службу за контрактом. Він був зарахований до особового складу військової частини на посаду командира ескадрильної підтримки, заступника командира операційної групи. У вересні 2022 року пілот був нагороджений медаллю за військову службу Україні за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України вірність військовій присязі. Свій позивний мунфіш риба місяць месь отримав через один із кур'йозних випадків, про що чоловік волів детально не розповідати. Мунфіш був одним із перших українських пілотів, які вирушили до США навчатися керувати f 16 У вересні 2023 року його навчання перейшло від кабіни симулятора до справжнього літака f 16 так, 144-те винищувальне крило повітряних сил Нацгвардії США повідомляло, що пілот із позивним Мунфіш проходить навчання на F-16 у Великій Британії. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!